сьогодні разом з вами приготую неймовірно смачні яєчні капкейки. Отже, для приготування мого низьковуглеводного сніданку знадобиться 6 яєць, пів скляночки жирного молока. До яєць додам приправки, дуже в мене смачна і кохана приправа до яєць. Там, до речі, немає цукру. Далі це в мене тертий сир, нарізана зелень, трошки руколи залишилося. Сосиски. Сосиски, до речі, 98% м'яса обираю саме такі. Болгарський перчик, помідори. Слухайте, ще зроблю декілька штучок з сир кімвійським. Це такий шматочками кисломолочний сир. До яєць додаю молочко і все ретельно перемішую. До яєць додаю сіль, перець та улюблені спеції. І ретельно все перемішуємо. Яєчна маса готова, тепер будемо збирати наші капкейки. Частинку капкейків я зроблю з сиром і зеленню, а другу частинку з сосисками і овочами. Ще в 6 капкейків я кладу сосиски. Основа вже є, тепер сюди кладемо помідори, болгарський перчик, зелень і обов'язково сир. Зверху це все заливаємо яйцями. Запікаємо капкейки на 180 градусів 20 хвилин. Капкейки дуже соковиті, смачні. Готуйте обов'язково. Неймовірно соковиті, смачні і корисні. Готуйте на здоров'я і смачного!